Ремонтні роботи в міській дитячій поліклініці по вулиці Тичини розпочалися 2 місяці тому. За цей час вдалося замінити системи тепло- та водопостачання, поміняти всі вікна та двері, закінчити ремонт холу. До тимчасових незручностей під час робіт пацієнти ставилися з розумінням. Виконали ремонт холу, заміна плитки, стелю, штукатурні стіни, декоративне оздоблення, також заміна плитки на 3-му поверсі. І заміна вікон і дверей повністю у всій поліклініці і ремонт 2 сходових літок. Були деякі труднощі, бо ми робили ремонт і паралельно проводився прийом дітей. Люди давно очікували покращень у дитячій поліклініці, каже головний лікар закладу Ольга Бойчук. Тож ремонтними роботами вони задоволені. Важливою частиною ремонту поліклініки стала заміна системи теплопостачання, яка дасть можливість повноцінно забезпечити заклад теплом. Уже дуже багато зроблено, і це явно видно. І це дуже тішить нас і наших працівників, і наших дітей, наших відвідувачів. Бо сьогодні я мала можливість спілкуватися із відвідувачами закладу, коли я проводила оперативну нараду. Виходячи з залу, я все-таки поспілкувалася, люди дуже задоволені. В закладі стало набагато тепліше, ми не то, що замінили батареї, ми використали ті самі батареї, але ми систему теплопостачання просто відрегулювали, відремонтували і замінили вікла, і принаймні цієї зими в закладі у нас було тепло. В мерії кажуть, в планах є не лише ремонт кабінетів та коридорів, а й заміна обладнання. Відремонтували 1-й поверх, приступили до ремонту інших поверхів. Коштів не вистачає, цього року достатньо складне питання щодо фінансування. Ви знаєте, щодо виплати заробітної плати, але незважаючи на це, намагаємося все-таки, щоб кожен наш заклад, і зокрема дитяча наша поліклініка, змінювалася. Роман Стельмах, Андрій Соломка, телерадіокомпанія «РАІ».